святом Різдва Христового вас вітає фольклорний ансамбль села Малі Заліщики, керівник Степан Юшкалюк. Сію засіваю, новим роком всіх вітаю. Здоров'я міцного вам я бажаю, щоб у кожній року було радості ні року. Все задумане збулося, і вам весело жилося, аби сіло зродилось, на гаразд усе робилось, щоб були ви в цій оселі і щасливі, і веселі, щоб росли здорові діти, щоб був мир у цілім світі. Сію, засіваю, щастя, радості бажаю, аби весь ваш новий рік було краще, як торік. Христос вас ждає. Молодець.